Значить, ми знаходимося з вами в урочищі Довжик, заповідне урочище Смілянського. 90 сантиметрів воно є в діаметрі. Це за 300... В піску. Так, ні, це на мул. Оттуда, видиш, нанесло муляки, і він став... Оце застряло. Цех на 200 станков на систему. На 200 станков открываем цех. Буде грандіоз. Я не покажу метраж, але покажу. Це писали. Та він не буде коментувати, там якийсь старший групи є. А хто з міської ради? Так, ми ж на пеньках. Ми ставимо. А що буде з цією деревиною? Повинна вирішити. Дальніше цю і спільно з поліцією. А де вони ділися всі ці? Я не знаю. Де вони ці люди, які читають пеньки? Не знаю. Це зрізана бугорі, воно так і залишиться. Тут же питання ще.